Від імені Ради директорів Українська фундація імені Тараса Шевченка вітаю наших жертводавців та прихильників з нагоди світлого праздника Христового Воскресіння. Нехай Господь благословить вашу благодійну працю, надихне все ваше життя любов'ю і милосердям та подарує здоров'я і многоліття. Воскресіння Ісуса – це утвердження віри і надії у серці кожного християнина. Це великий дарунок Господньої любові. Нехай ця радісна подія утверджує наші переконання про те, що достойний терпінням нагороджується перемогою, а чесне життя увінчується славою. Христос воскрес! Воістину воскрес! Коли в 12 столітті донька князя Ярослава Мудрого, Аня Ярославна, поїхала одружуватися з королем Франції, вона повезла з собою святу книгу «Риємське Євангеліє». На цьому Євангелію, яке було писане кирилицею, присягали французькі королі до Людвіка XIV. Сьогодні Уляна Глинчак розповість про інше Євангеліє – Пересопницьке, яке має подібну долю, бо теж стало книгою присяги. «Вони я то дні сталися єсть, і же вийшло єсть виречення от цесаря Августа, аби був пописан весь світ. То-то писання найперше сталося от владаря сирського Киренея, і йшли всі, абися признавали каждий з них до свого міста». 1556 рік. Многогрішний слуга або раб Божий Михайло Васильєвич, син протопопа Сінотського, як він про себе написав, за деякими відомостями перед тим, писар королівської канцелярії починає роботу над святою книгою, яку він буде переписувати до 1561 року. Уперше в історії, вслід за німцями, французами, чехами, поляками, вслід за усією Європою, де почався процес перекладу священного писання національними мовами, вперше в історії наш народ отримав книгу з Божим Словом, зверненим до нього його рідною мовою. Книгу, як писали її творці, перекладену із язика болгарського на мову руською, а то для ліпшого вирозумлення люду християнського посполитого. Пересопницьке Євангеліє – книга унікальна у всіх відношеннях. Її створення вимагало великих затрат. Це майже 500 сторінок пергаменту, а ще розпис золотом, коштовні фарби, оплата високоталановитого майстра, творця мініатюр, квітучих орнаментів, вигадливих ініціалів. Все це – справді княжий дар Параскевії Заславської із роду Гольшанських та її княжої родини, які були меценатами цього проєкту. Чудесна і доля книги, її буття – у часі і просторі України. Почався рукопис на Поділлі, в селі Двірець, де княжна Заславська була ігуменою монастиря, а завершується на Волині, в Пересопниці, в тамтешньому монастирі. Далі рукопис опиняється у гетьмана Івана Мазепи, великого шанувальника книги. Відомий навіть екслібріс з його книгозбірні. У 1701 році гетьман у свою чергу дарує книгу, збудованому за його кошти соборові у Переяславі. Там, у Переяславі, над сторінками Євангелія схиляється Тарас Шевченко, висловлюючи своє захоплення тим, що Євангеліє писане по-українськи. Далі Полтава, Київ, Лавра і нарешті бібліотека Академії наук імені Вернадського. І ще далі трибуна Верховної Ради України. Рукопис стає книгою присяги. «Волею народу обраний президентом України, заступаючи на цей високий пост, урочисто присягаю на вірність Україні». Поет
І колишній народний депутат України Роман Лубківський розповідає, як ця книга стала символом незалежної України. Історія майже детективна, хоча до, скажімо, таких священних книг не пасує слово детектив. Але так чи інакше, коли ми проголосували за незалежність України, ми це депутати першого скликання, це було 24 серпня, наступив час підготовки до референдуму. І референдум відбувся і після 1 грудня цього ж року, і після референдуму ми повинні були обирати, чи точніше призначати, чи вітати президента України. І велася, звичайно, велика робота. Ну, само собою, що всі ми хотіли і всі ми працювали на те, щоб референдуму успішніше і сталося. Але такі делікатні речі, як інаугурація, тобто представлення президента після величезної державницької перерви такого рівня, викликала дуже багато запитань, турбот. Була створена спеціальна комісія, яка займалася всіма протокольними речами. І я вважав, що, дізнавшись про те, що новий президент, а ним стане Леонід Макарович Кравчук, буде присягати на акті про незалежність України, для мене це святе, але на Конституції УРСРівській, тодішній, це не зовсім було святе. І мені прийшла якась така думка, що мала б бути якась священна книга. З такою думкою я йду по вулиці, чи вулицею, на зустріч де мені Микола Жулинський. Я з ним, як з академіком, раджуся, що от я думаю, може було б Остромирове Євангеліє. Він каже, ми тоді були на ви. А ви подумайте, а може інше? А може Пересопницьке Євангеліє? Але слово, кажуть, за вами. І слово він заронив. Я подумав, що не можна зупинятися на цьому. Очевидно, Остромирове Євангеліє – це фрагменти. І важко його буде дістати. І тут раптом дзвінок. Це якийсь, я не знаю, якийсь збіг обставин. Телефонує директор бібліотеки імені Вернадського. Хтось йому підказав мій телефон, що він би хотів зі мною зустрітися. І я зустрічаюся з ним, і мені говорить, що добре було б, якби на час інаугурації була книга. Книга дуже важлива для нас. Яка книга? Пересопницьке Євангеліє. Так трьома шляхами ми вийшли на одну дорогу. Але це мало вийти на цю дорогу. Цю дорогу треба ще пройти. Я абсолютно, як людина романтичного тоді складу, зараз я більш прагматик і реаліст, іду до шефа канцелярії Верховної Ради. Був один такий чоловік, досить пристойний. Він каже мені, Роман Мар'янович, ось там в залі Верховної Ради готується президент, вже проходить, так би мовити, репетицію. Ви до нього підійдіть. Я підійшов до нього, це легко було, тоді не було великих відстаней між депутатом і президентом. Я привітався, кажу, Леонід Михайлович, даруйте мені. Я пропоную, щоб серед тих важливих речей була і книга, тим більше, що є така можливість. Він каже, ви знаєте, я не заперечую, але ви йдіть до голови Верховної Ради, до Івана Степановича Плюща. Ми прибули до Івана Степановича Плюща, і треба сказати, що він спочатку ідею цю не сприйняв. Він вважав, що це, по-перше, так би мовити, символ духовний, релігійний, а тут чиста політика. А по-друге, як бути, коли частина людей, скажімо, це наші громадяни, вони сповідують мусульманство. І він так навіть якось делікатно, так ніби пожартував, що відмовляв, може, і Коран треба. Я кажу, очевидно, в країнах, де переважає мусульманське населення, там Коран був би доречний. Але в нас було б таке, тим більше, що це з батьківщини президента. Він сказав мені, я не заперечую, йдіть ще раз до Леонід Макаровича. Всі бар'єри знято. Починається інаугурація. Я звернув увагу, що Леонід Макарович дуже так стримано
все-таки поставився до цієї книжки. Перед тим з робітниками було домовлено, вони виготовили спеціальний валик для того, щоб книжка, коли її гортати, вона могла спочивати отак, не вона могла спочивати на цьому місці. І тут валичок. Переробили підставку, якої раніше не було. Починається дійство. І після того, як президент, я б сказав так, делікатно кажу, віртуально поклав руку, він її не доніс до книги. Він так вдав, що він за. А об'єктивно він поклав руку на акт про незалежність і на стару Конституцію. Але вже пізніше при монтажах вже все гаразд. Наступні президенти, Леоніда Леонідович Кучма, вже поклав руку, а звичайно наш президент, він, якщо я не помиляюся, він поцілував цю книгу. Тобто традиція почала працювати на присутність священної книги українського народу. От саме на цьому місці, коли перегорнули, коли блиснуло золото і блакить, тоді для багатьох депутатів, може, був момент істини, бо вони нарешті, можливо, побачили природну гармонію золотого і синього. І вони були здивовані цим. Пересопницьке Євангеліє – справді видатна пам'ятка української культури. На протязі останніх двох століть його вивчало багато дослідників, мовознавців, мистецтвознавців. І коли було відомо імена покровителів, меценатів та автора письма цієї святої книги, ім'я автора розписів та мініатюр залишалося таємницею. Цю таємницю відкрив Левко Скоп – художник, реставратор, іконописець зі Львова. І про це, а також детальніше про мову Пересопницького Євангелія ми вам розповімо в наступних передачах. Дорогі глядачі, я називаюся Стефан Андрусяк, я є головою провінційної ради Онтаріо, провінції Онтаріо, Конгресу українців Канади. І від глибини свого серця, від моєї дружини, від родини і від всіх провідників наших відділів по Онтаріо, по провінції Онтаріо, бажаю вам всім веселих свят. Христос воскрес! І не забуваємо, що хоч маємо не раз темні хмари кругом нас, ми так само будемо бачити більш радісні дні в майбутнім. Так що, everybody, from the bottom of my heart, from my family, my wife Larissa, from all of the leadership across this wonderful province of Ontario, at the Ukrainian-Canadian Congress, the Ontario Provincial Council, may I wish you and yours a very happy Easter season. Христос воскрес! Воскрес! Коли в 12 столітті донька князя Ярослава Мудрого, Аня Ярославна, поїхала одружу... Благословити вашу благодійну працю, надихне все ваше життя любов'ю і милосердям, та подарує здоров'я і многоліття. Воскресіння Ісуса – це утвердження віри і надії у серці кожного християнина. Це великий дарунок Господньої любові. Нехай ця радісна подія утверджує наші переконання про те, що достойні терпінням нагороджується перемогою, а чесне життя увінчується славою. Христос воскрес! Воістину! Від імені Ради директорів Українська фундація імені Тараса Шевченка вітаю наших жертводавців та прихильників з нагоди світлого праздника Христового Воскресіння. Нехай Господь